завдання тактичної медицини – не дати загинути тим, кого можна врятувати. Цьому навчають у багатьох арміях світу. На полі бою кожен солдат може стати медиком для пораненого товариша. Нині подібні знання надзвичайно важливі у зоні АТО. Напевно, найкращий досвід надання першої медичної допомоги – це досвід сухопутних військ США. Там військові проходять спецкурс протягом 40 годин. Ми проводимо для наших військовослужбовців п'ятиденний курс медичного тренування, де не лише вчимо теорії, а й даємо можливість на практиці навчитись діяти у стресових ситуаціях. Впровадження таких тренінгів в західних арміях одразу дало результат. Наприклад, кількість загиблих від поранень в армії США зараз є найнижчою за всю історію. Така практика зараз актуальна і для України, тож представники нашої діаспори організували курс бійця-рятувальника для українських воїнів. Цей курс відрізняється від інших теоретичних курсів, бо є дуже багато практики. Практика, практика, практика. Щоб вони знали в темноті, як падає дощ, що вони висять догори ногами в БТРі, бо воно перевернулося, а в нього кінцівка кровавить. Він має знати, як за 60 секунд надівати цей жгут і врятувати своє життя. И вони повинні це знати, і вони будуть це знати. Для оказания первой помощи нужно прежде всего желание и адекватность своих действий. И, конечно же, отработанные, именно практически отработанные навыки оказания первой неотложной помощи. Вы меня слышите? Откройте глаза, вы меня слышите? Вам помочь? То есть таким образом я пытаюсь понять, жив ли человек, и есть ли у него реакция на те раздражители, которые я даю. Для человека, который может не владеть этим навыком, потому что он непрофессионально занимается оказанием неотложной помощи, то все эти факторы негативно влияют на оценку пульса. Поэтому нужно оценивать дыхание. Если он все сделает на своем уровне качественно, он даст качественный задел, он выиграет время, он купит время для прибытия медика, который и переведет помощь в более профессиональное русло. И таким образом спасет жизнь человеку. Вибухи і постріли. В таких умовах може розгубитись навіть фахівець. Тож спеціальний курс – це не лише допомога в екстремальних умовах, але й евакуація пораненого з так званої червоної зони. Коли раненого бойця з-під огня витягнули, вже з зони обстрілу витягнули в безпечну зону, це жовта зона. Вот, там, где ему оказывается первая медицинская помощь. И дальше он сортируется и отправляется в зеленую зону. 60% смертей під час бою спричинені не самим пораненням, а критичною втратою крові. Завдяки сучасним технологіям вояки за лічені хвилини можуть стабілізувати стан пораненого товариша. В місцях, де не може бути накладений жгут, це шия, пах та голова, можемо використати такий пристрій. Працює це так. Ось він є в закритому вигляді, ми відкриваємо коробку, дістаємо пристрій, накладаємо на рану та стискаємо краї рани. Відбувається зупинка кровотечі шляхом формування згустку між шкірою і тканинами, які під нею. В арміях країн НАТО використовується спеціальний бинт, який швидко зупиняє кровотечу навіть при великих пораненнях. Його перевага в тому, що він блокує лише ушкоджені судини. Это вещество настолько простое, то есть там нужно всего две вещи. Нужно пережать сосуд, то есть нажать пальцем, чтобы, если сильное кровотечение, чтобы просто продукт не смывало. И потом, так сказать, внести вещество в виде гранул или же в виде бинта в рану и его закрыть. То есть, соответственно, любой солдат после, скажем, пятиминутного обучения, скажем так, показа может им пользоваться. Завдяки його застосуванню виживає 90% постраждалих. Навіть при транспортуванні кровотеча не поновлюється. У нас є случаї, статистика із Афганістану і Ірака, але відчасті вже і тут, в АТО, в Україні, коли солдати 2 або 3 дні з зони бойових дій в медсанбат або ж в клініку без яких-либо последствий, вредящих їх здоров'ю. Навчаючись тактичній медицині, вояки відточують свої навички на спеціальних манекенах. Їхня конструкція дозволяє відпрацювати будь-які елементи допомоги. Моделируються різні ситуації на манекені. Кровотечення, остановки серця, травми, інтубація, дихання, CPR, масаж, закритий масаж серця. Тобто будь-яку ситуацію можна на такому манекені смоделювати, будь-яку ситуацію. Ah!
В странах НАТО используют именно такие манекены для подготовки военных медиков, для подготовки парамедиков, для подготовки санинструкторов, для обучения военных оказанию первой медицинской помощи. Раніше слово «парамедик» можна було почути лише під час перегляду зарубіжних фільмів. Тепер такі фахівці є і у нас. Ці люди не мають відповідної медичної освіти, але їхніх знань достатньо, щоб допомогти пораненому. Вообще парамедик во многих странах мира – это медработник, который оказывает помощь вне медицинского стационара. Чаще всего это сотрудник скорой помощи. Удел врача – лечить, а удел парамедика – спасать прямо сейчас на месте, стабилизировать его. Парамедики радять, якщо сталося поранення, найперше глибоко дихати, далі ввести знеболювальне та зупинити кров. Це допоможе уникнути больового шоку і крововтрати та дочекатися евакуації з поля бою. В цьому випадку незамінні аптечки стандарту НАТО. Комплектується аптечка. Перша буква «Сі» – це critical bleeding, це критична кровотеча, тому що більшість людей гинуть внаслідок втрати крові. Це жгут КЕТ, турнікет, який зазвичай багато людей вже знають. У кожного бійця має бути мінімум два жгути. Один для себе, другий для товариша. Як ними користуватися, навчають інструктори з тактичної медицини в рамках гуманітарної ініціативи «Захист патріотів». Ми беремо його зубами. Пучка обов'язково вверх. Ага, пучка вверх. Так, я вас сейчас... И первое отверстие вставляем нашу ленту. И первый тур полностью хорошо прикрепите по всей площади липушки прикрепите его. Крім жгута, аптечка комплектується гемостатичним бинтом, спеціальним пластирем для поранень у груди, медичними ножицями, трубкою для дихальних шляхів, ізраїльським бинтом-бандажем, голкою для застосування при пневмотораксі. Протиопіковий пакет, можете потрогати, він є холодним, його, він як гідрогелєвий. Коли є опік тіла, його накладають на тіло і він зменшує розповсюдження далі опіку і пошкодження тканин. Ізраїльська інновація – бинти термінової допомоги. Вони зупиняють кровотечу, запобігають інфекції і дозволяють стабілізувати поранених. Вони дуже схожі на звичайний еластичний бінт, але в якому поєднані і подушка ватномарлива поміж раною і бинтом, яка повинна знаходитись, також є елемент, давлячий елемент на необхідний отвір, який треба закрити. Також дуже зручно, його не треба в'язати, його не треба там зав'язувати на банти. Подібні тренінги проходять всі курсанти та слухачі військових вишів. Їм створюють таке навантаження, як і під час бою, а рятувати товариша повинні вміти навіть за допомогою підручних засобів. Перш за все, треба затиснути рукою артерію. Судини, що ведуть до голови, дублюються, тому на шию теж можна накласти пов'язку. З першої медичної допомоги ми просто зробили стрибок з кам'яного віку, коли я пам'ятаю ці жгути намотані на приклади автоматів, часто в яких срок придатності закінчився. Тренінг вже встигли пройти 12 тисяч українських військових. По закінченні курсу вони отримують і ці аптечки. Їх розповсюдили вже більше 10 тисяч. Якщо ми будемо мати 3 тисячі навчених офіцерів, кожен з них, якщо навчить 10, бодай 10 своїх солдат, це буде означати, що ми будемо мати 30 тисяч тих людей, які вже вміють надати собі допомогу. А кандидат медичних наук Юрій Погорецький вважає, що зберегти життя солдату допоможе і повноцінний сон. 8 годин сну. Повноцінний боєць має повноцінно висипатися, бо якщо він не виспиться одну ніч, на четверту-третю добу їх можна брати голими руками. Всі стандарти воєнних госпіталів включають в себе оснащення лабораторії сну і обстеження пацієнтів у вісні. Сон – це стратегічна тактична зброя. Сьогодні медики пішли далі. Вже діють перші мобільні польові госпіталі, операційні на колесах. А це значить, що лікарі надають кваліфіковану медичну допомогу якнайближче до лінії фронту.
Гасло тактичної медицини – правильні дії в правильний час. Саме це збільшує шанс на виживання втричі. Ми сподіваємось, що завдяки небайдужим людям кращий досвід стане дієвим алгоритмом порятунку навіть у найскладніших випадках. І сотні життів буде врятовано.